про силу духу. У Львові презентували фільм про першого українського політв'язня Юрія Яценка. У 20-й хвилині кіносповіді режисеру вдалося розкрити історію хлопця зі Львова, який пройшов крізь тортури російських агресорів і не зламався. Фільм українського режисера В'ячеслава Бігуна здобув спеціальну почесну відзнаку кінофестивалю «Скарб солідарності» за професійність та високу мистецьку якість. Детальніше про створення стрічки розкажуть мої колеги. В травні 2014 року я не міг подумати, що таке може трапитись. А трапилось дещо страшніше. Це кіносповідь українського політв'язня Юрія Яценка. Будучи в 19-річному віці, хлопець з другом поїхали до Росії на заробітки, а опинилися у в'язниці. Їх охрестили ледь не диверсантами та фашистами і силою змушували здатися. Розкладає знаряддя допитів і каже: «Ти хорошо подумав?» Я кажу: «Подумав добре. А як у тебе зі здоров'ям? Це вещество, під яким ти напишеш все». Знімали документальну стрічку 4 місяці. У своїй оповіді Юрію Яценкові довелося згадати найболючіші моменти свого перебування у руках загарбника. Наразі це лише короткометражна версія стрічки, втім у творців є бажання незабаром створити повний метр. Буде багато інформації, про яку не чули раніше. Тобто ця інформація була згадана мною вже в процесі розробки фільму, тому що дуже багато потрібно було працювати над сценарієм. Перші зйомки стартували у серпні 2015 року. Режисер В'ячеслав Бігун підловив Юрія Яценка, так би мовити, на гарячому, коли той лише звільнився з катівні Росії. Знімальним майданчиком стала тюрма Налонського. Оскільки це короткометражна версія, усю відзняту 4-годинну розповідь довелося коротити до 20 хвилин. А відеорядом до фільму стали анімаційні малюнки, які на перший погляд зобразити зможе кожен. Тім, на думку режисера, вони залишають місце для фантазії, аби глядач зміг уявити те, що залишається поза кадром. По сюжету і по стилістиці скажу, що відразу була ідея, щоб рішення можливим було використання очей і тайм-коду, що хотілося б думати, свідчить про документальність. Ну і малюнки такі мінімалістичні, такі автобіографічні. Особливістю до прем'єрного показу стала зустріч політв'язня Ахтема Чийгоза з учнем, який свого часу написав йому листа та своїми щирими словами підтримав у найскрутніший момент. Написав, що якщо мої помилки в російській мові його заставлять лишній раз посміхнутися, я буду дуже радий. Ну, мені здається, що це було так цікаво. І, ну, як сказав пан Ахтем, що його зворушило те, що я до нього звернувся, дорогий друг. Повернувшись на батьківщину, Ахтем відшукав свого рятівника. Практично два місяці його шукали, і я просто був впевнений, що він у Львові. Тому звернувся до містян з проханням: знайдіть мені мого друга. І його відшукали. Серед україно-російського конфлікту є місце і таким історіям зі щасливим кінцем. Тому політв'язні, яким вдалося повернутися на волю, закликають пам'ятати про тих, хто досі перебуває за ґратами агресора, та писати їм листи. Хоч послання і не завжди доходять, втім, хто зна, може саме ваш лист і врятує чиє життя. Валерія Паненко, Віталій Ельчишин. Правда тут.